Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Внаслідок вибуху паливного баку на Миколаївщині загинули двоє чоловіків. Маленька Іспанія у під'їзді. Жительки Миколаєва розмальовують стіну у своєму будинку. На Миколаївщині загинули двоє працівників приватного акціонерного товариства «Баштанський сирзавод». Це сталося під час виконання ремонтних робіт службового автомобіля. В день 24 липня з медичного закладу до Баштанського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що з території підприємства із опіками тіла були госпіталізовані двоє працівників. На місці події поліцейські з'ясували, що чоловіки здійснювали зварювальні роботи паливного баку автомобіля ДАФ. Не дотримавшись правил безпеки, допустили детонацію диспалива, яким був заповнений бак. Внаслідок вибуху обидва чоловіки отримали опіки та були госпіталізовані до реанімаційного відділення медичного закладу, де впродовж доби померли. Наразі слідчі проводять розслідування обставин події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Ми зателефонували головному інженеру підприємства Анатолію Боровику. Від коментарів чоловік відмовився. Смертельна дорожньо-транспортна пригода поблизу Нової Одеси. Там автомобіль МАН зіткнувся зі спеціальним дорожньо-ремонтним автомобілем МАЗ. Водій першого загинув на місці події. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Н-24 Миколаїв-Благовіщенське поблизу міста Нова Одеса. Під час проведення ремонтних робіт в автомобіль дорожньої служби МАЗ в'їхала проїжджаюча повз вантажівка МАН з напівпричепом. Тіло загиблого водія деблокували рятувальники. Внаслідок пригоди зіткнулися два автомобіля МАЗ і МАН. На момент ДТП в кабіні МАЗу знаходився водій і ще два чоловіка працювали на дорозі. В подальшому автомобіль МАН змінив траєкторію руху та з'їхав у кювет. Керманич від отриманих травм загинув на місці. За допомогою аварійно-рятувального інструменту рятувальники деблокували тіло загиблого. За вказаним фактом слідчі проводять розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Тривають слідчі дії, встановлюються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди та її причини. У Миколаєві поліцейські затримали чотирьох чоловіків, яких підозрюють у викраденні іноземного бізнесмена. Інформацію підтвердив начальник головного управління Нацполіції у Миколаївській області Сергій Шайхет. 25 липня до правоохоронців від жительки Миколаєва надійшло повідомлення про те, як невідомі насильно тягли у автомобіль Порше чоловіка. Екіпаж патрульної поліції зупинив вказаний автомобіль. Один з підозрюваних пред'явив фальшиве посвідчення працівника Інтерполу. У салоні автомобіля патрульні побачили чоловіка, у якого були зв'язані руки і закриті очі. Правоохоронці вивели чотирьох підозрюваних з автомобіля та викликали підкріплення. Заручником виявився 24-річний іноземний бізнесмен сусідньої держави. Усі четверо злочинців віком від 30 до 40 років. Двоє з них – мешканців Одещини, а двоє позиціонують себе як наближені до особи, що має вплив на кримінальний елемент в Миколаєві. Були доставлені до центрального відділу поліції. Як виявилось, один з них перебував у розшуку за столичними поліцейськими. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. За останню добу на Миколаївщині не зафіксовано нових випадків COVID-19. 559 хворих осіб. Найбільша кількість людей, що захворіли в нас, в місті Южноукраїнськ, це 146 осіб, в місті Миколаїв, 122 особи, та в Доманівському районі 78 осіб. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, ми таки маємо 13 померлих осіб. Також на сьогодні жодна хвора людина не одужала. Тобто загалом ми маємо 429 осіб.
До апарату ШВЛ на сьогодні підключено 2 особи. До 47 розумних камер встановлять в місті до кінця цього року за умови, якщо знайдуть 7,5 мільйонів гривень на втілення проєкту. Про це розповіли в Миколаївській міській раді. Йдеться про камери, які здатні розпізнавати обличчя людей, автомобільні номерні знаки та мають ще низку опцій. Про необхідність їх встановити в місті розповідають поліцейські. Понад 80% злочинів стаються за допомогою автомобілів, і це допоможе розкривати злочини. Більше того, така доказова база допоможе не лише розкривати злочини, а й доводити в суді провину цієї чи іншої особи. Тому вся правоохоронна система, прокуратура і суди будуть з огляду на таку доказову базу доводити справи до завершення. Поліція підключить до цих камер, до яких вона буде мати доступ, можливість підключення баз даних, якими будуть користуватися лише поліцейські щодо автомобілів, які знаходяться в розшуку, або осіб, які знаходяться в розшуку. Закупівлю цих камер передбачає проєкт комплексної програми «Інформатизація та розвиток електронного урядування» на 2020-2022 роки. Самі по собі камери не працюватимуть, необхідно спеціальне обладнання, вартість якого також входить у суму 7,5 мільйони гривень. Воно, як і камери, знаходитимуться на балансі комунального підприємства «Міський інформаційний обчислювальний центр». Основне обладнання – це серверне, це те обладнання, в якому буде зберігатися цей відеоряд. І дуже потужне обладнання має бути для того, щоб зчитувати ще в реальному часі багатьма користувачами, там як поліція, так і наші комунальні служби, бо в нас багато служб користуються саме цією інформацією. Також враховано підключення до мережі, обленерго, закупівля кабелів тощо. За підрахунками в комплексі, одна точка з камерою обійдеться місту приблизно в 50 тисяч гривень. Ну, ми хочемо в цьому році це зробити. Розумієте, часто ми довго запрягаємо, а потім швидко їдемо. Я пам'ятаю, як в 2015 році ми просто під кінець вже грудня все швидко-швидко робили. Тобто, а досить довго це все розпочинали, бо бюрократія, вона нікуди не дінеться. І це, звісно, нормальний процес, на жаль, нічого не зробиш. Тепер потрібно розробити проєкт, оголосити тендер. Окрім цих двох етапів, ще знайти, звідки проєкт фінансуватиметься. Про перспективи розповіла директорка департаменту фінансів Віра Святелик. На теперішній час бюджет вже розподілений, він прийнятий, залишок бюджетних коштів теж розподілений, і загалом це пішло на боротьбу з коронавірусом. А додатково коштів немає, окрім того, в зв'язку з карантином по коронавірусу, в нас є недовиконання бюджету у розмірі 77,5 мільйонів. Ми будемо намагатися для реалізації цієї програми, зробимо запит на усіх головних розпорядників бюджетних коштів. Можливо, у них є якісь відмова від фінансування в зв'язку з теж коронавірусом, непроведення якихось заходів. І по можливості ми реалізуємо цю позицію по закупівлі камер зовнішнього відеоспостереження. Зараз у Миколаєві працює 117 звичайних камер. Їх не завжди можна побачити. Схема встановлення нових також не уточнюється. Таємниця. Нагадаємо, 16 липня на сесії міськради до депутатів звернулись поліцейські з проханням внести закупівлю розумних камер до програми «Інформатизація та розвиток електронного урядування» на 2020-2022 роки. 23 липня депутати розглянули проєкт комплексної програми із змінами та проголосували за нього. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Маленька Іспанія у під'їзді. Жительки Миколаєва розмальовують стіну на першому поверсі у своєму будинку на вулиці Колодязній 8. Жінки зображують середземноморське узбережжя. Висота стіни 2,5 метри, ширина близько 5. Ольга Стеценко та Олена Мартинова – сусідки. Олена займається живописом професійно, для Ольги – це хобі. Для обох розпис поверхні такої величини – перший досвід. Малюнок знайшли в інтернеті. Ольга розповідає, мріяла жити в Іспанії, тому темою малюнку обрали саме її. Це для нас перша така спроба, це ми вперше на такому масштабі малюємо,
Але я потренувалася у себе на 8-му поверсі, там такий маленький малюнок, і зрозуміла, що воно не так складно, як здається, але треба фарби, треба зусилля, треба багато рук і час, натхнення. Робота триває тиждень. За цей час використав 3 літри акрилу. Усі матеріали придбав за власні гроші. На стіні зобразив іспанське кафе, квіткову терасу, море та вітрила. Коли ти це робиш, абсолютно минає відчуття часу, простору, і ти от абсолютно повністю в це погружаєш, ну, проникаєш, і підбір кольору, він більше на якомусь інтуїтивному рівні відбувається, і це дуже от таке от, ну, як жива творчість. Тобто тут немає якоїсь там логіки, ой, це треба так. Ну, є інколи, коли пошук кольору йде, але взагалі це коли включаєшся, от я по дівчатам теж дивлюся, всі от там поринають, і там ми це плаваємо, купаємося і робимо це дуже живим. Зелень з тої сторони і ще дорисовувала цвіточки. Море. І замальовувала. У нас іноді були труднощі, краска могла розливатися і є. Треба було замальовувати, я замальовувала її. Ольга Раковська живе у цьому під'їзді 30 років. Розповідає, за цей час під'їзд ніколи не виглядав так яскраво, як зараз. Пейзаж вибрали дуже гарний, і личить, і кольори дуже приємні, такі спокійні. Ну, приємно, приємно. Подобається, і з ким спілкувалися з під'їзду, всі задоволені. 14-річна Марина Рокосуєва живе у будинку на Колодязній 8 рік. Захоплюється графічним мистецтвом. Зобразила на стіні зонтики та дерева. Зараз малює свого йоркширського тер'єра Ніка. Я була дуже здивована, тому що це я бачу вперше. І мені стало цікаво, хто це малює. І коли я дізналася, що це моя сусідка, ми з нею ладимо. І я запропонувала свою допомогу. Дівчата планують закінчити роботу завтра, 28 липня. Після цього хочуть розмалювати приходову стіну та спробувати себе у муралах. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні виповнюється 3 роки макету «Місто мрії», що експонується в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. За цей час виставку відвідали більше 17 тисяч людей. Людмила Карпусь прийшла зі своїми синами Нікітою та Владом подивитися на макет «Місто мрії» вже вчетверте. Хлопчаки цікавляться технікою, мають власні колекції іграшкових потягів, розповідає жінка. Тут все цікаво, тому що воно в мініатюрі. Ну, дітям це взагалі цікаво, маленькі іграшки, тому що вони, це зараз такий в них період, коли цікавляться дрібними предметами вони. Ні, от це краще мені понадобилось. А чого? Тому що я люблю, щоб старі поїзда були. Вони все. Я люблю, щоб дим з колес виходив. Мені це дуже подобається, навіть поїзди-призраки люблю сидіти. Майже 40 років збирали колекції потягів та все, що з ними пов'язане. Товариші Андрій Шинкаренко, Олексій Фісенко та Анатолій Смишляєв. 3 роки тому об'єднали їх в один макет «Місто мрії». Водонапірна та телевізійна вежі, повітряна куля, аквапарк, альтанка адмірала Грейга, Новогригорівська фортеця та потяги. Все це можна побачити на макеті, що експонується в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Цей макет розділений на 2 частини. Перша частина змонтована, містить майже 2000 об'єктів, має 30 метрів колії для мініатюрних потягів, 300 фігурок людей. Друга частина розбудовується. Тут планується прокласти 50 метрів колії. Кожен об'єкт – це сюжетна лінія, яка має свою легенду та прототип. На сьогодні це найбільший діючий макет залізної дороги в Україні. І коштує він, за підрахунками авторів, більше 1 000 000 гривень, розповідає один з авторів макету Андрій Шинкаренко. Просто хочеться, щоб в Миколаєві була ще одна цікавинка, щоб до нас приїздили люди і потім говорили про туристичну привабливість нашого міста. Ось 3 роки тому ми таку зробили. Більше 17 тисяч людей відвідали експозицію «Місто мрії» за 3 роки її існування. Відвідувачі з 50 країн світу залишили свої враження в книзі відгуків, розповідає доглядачка зали Антоніна Бурдіна.
Ця виставка дуже популярна серед відвідувачів. Три роки тому тут взагалі було паломництво. Зараз в період карантину зменшилась кількість. Але все рівно цей макет є популярним. У вихідні тут може бути до 100 відвідувачів. До дня народження макету автори планують 1 серпня в місто мрії запустити нові моделі потягів та нових жителів. Початок о 12-й годині в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. У першій футбольній лізі України триває боротьба за збереження місця у другому за статусом дивізіоні на наступний сезон. У 27-му турі Миколаїв прийматиме харківський «Металіст» 19-25. Матч першого кола між цими суперниками відбувся 5 жовтня минулого року у Харкові. Тоді матч закінчився нульовою нічиєю. Після карантину команди зіграли по 7 матчів. Миколаїв під керівництвом нового тренера Іллі Близнюка здобув 2 перемоги, двічі зіграв у нічию і зазнав 3 поразок. Корабели мають у своєму активі 26 очок та посідають 11-ту позицію. Металіст 19-25 у семиматчевому відрізку перемогли 4 рази і 3 програли. Команда В'ячеслава Хруслова зараз перебуває на 6-й позиції з 47 очками. Нагадаємо, у минулому сезоні матч між цими командами у Миколаєві завершився з рахунком 3-0 на користь господарів. Нинішня гра відбудеться 29 липня на Миколаївському центральному стадіоні без глядачів та представників засобів масової інформації. Початок о 17-й годині. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Побачимось.